Відаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Росіяни знову всю ніч тероризували Нікопольщину. Ворог завдав 5 ударів. Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську громади накрили вогнем з градів та важкої артилерії, повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти випустили на мирні міста і села понад 100 снарядів. Зокрема, у Марганецькій громаді є руйнація житлових будинків. На місці зараз працюють рятувальники та поліція. Вони з'ясовують наслідки ворожої атаки. Попередньо люди не постраждали. Внаслідок обстрілів в Нікопольській громаді на базі відпочинку виникла пожежа. Вогонь ліквідували 14 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. По Нівеччині також кілька споруд. Марганецька громада Нікопольського району поповнила перелік територій, що постраждали через бойові дії. Список затвердило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Нині до нього входить вже 10 громад Дніпропетровщини, 2 на Криворіжжі та по 4 громади у Нікопольському та Синельниківському районах. Це означає, що мешканці, чиє житло пошкоджене або зруйноване внаслідок обстрілів, і які виїхали чи планують це зробити, можуть отримати статус внутрішньо переміщеної особи та відповідні виплати. Подати заяву на компенсацію за втрату майна та оформити виплати громадяни можуть через застосунок Дія у ЦНАПі або органах місцевого самоврядування. Загалом в оновленому переліку територій, які постраждали або перебувають у тимчасовій окупації, 327 громад з 9 областей України. Брелок з руснявого гелікоптера за донати для ЗСУ. Громадський діяч, тероборонівець, а також блогер Сергій Стерненко оголосив про новий розіграш сувенірів та збір коштів на 2 коптери для українських захисників. Цього разу це брелоки з розрізаного на шматки російського гвинтокрила Мі-28. Загалом є 20 лотів. Аби стати власником хоча б одного з них, відправте на армію 200 гривень або більше. Зробіть скрін квитанції і скиньте у коментарі під постом анонсу в телеграм-каналі Стерненко. Там є й реквізити для донатів. Розіграш сьогодні, 20 вересня, о 18-й годині. 20 переможців оберуть рандомно. З новими власниками брелоків організатор аукціону сконтактує особисто. Другий бустер проти ковіду в Україні дозволили колоти усім охочим. Раніше додатковою дозою імунізували лише українців 60+, або тих, хто має хронічні захворювання. Про нововведення повідомили у Міністерстві охорони здоров'я і зазначили. Інтервал між першою та другою бустерними дозами повинен бути не меншим, ніж 4 місяці. Антидоти від корони отримаємо від наших сусідів. Мільйон вакцин від ковіду Україні передасть Польща. Про це заявив міністр охорони здоров'я Польщі Адам Недзельський. У польському МОЗ також додали, що окрім вакцини від коронавірусу, планують відправити в Україну 100 тисяч доз вакцин від інших хвороб – кору, епідемічного протиту та краснухи. Попри війну, у Дніпровській майстерні з ремонту електротранспорту кипить робота. За добу тут капітально лагодять один вагон, а це за нормами дорівнює праці одного маленького заводу, пояснюють фахівці. Щоб виконувати такі обсяги роботи, тут використовують сучасне обладнання, верстати та інструменти. Слюсари кажуть, все це допомагає заощадити час. Зараз, наприклад, на ремонті мають одразу 4 трамвайні вагони і тролейбус. Видите, сколько? Одна мастерская, по-моему, на всю Украину у нас осталась. Все разбито, разбомблено. Харьков там, вы же видите по телевизору. Так. А главное, что работа есть. Зараз так вышло, что немає заказів ні від Миколаєва, ні від Маріуполя, але наші працівники продовжують працювати. І хочу окремо підкреслити, що ми і далі будемо підтримувати нашу транспортну галузь, навіть в умовах війни, підтримувати її організаційно, фінансово і всім, чим ми можемо зараз. Водночас проєкт відведення дощових і талих вод із центральної частини Дніпра через війну на паузі. Роботи стартували торік, і комунальники встигли виконати перший етап. На 80% капітально відремонтували випуски дренажних вод по вулиці Коцюбинського. Наступним етапом мали побудувати зливовий колектор по вулиці Князя Володимира Великого. Ці роботи вирішили б глобальну проблему підтоплень серед міста. Але російське вторгнення призупинило реконструкцію, бо наразі першочергово фінансується
відбуваються лише аварійні роботи. Але попри тимчасову паузу, будівельний майданчик залишається під наглядом і комунальників, і підрядчиків. На сьогоднішній день ми слідимо за будівельною площадкою. Огородили ее, открыли в апреле месяце, открыли пешеходную зону по набережной. Но вчера был сильный ветер, забор завалился. Сегодня приехали, восстановили забор. Думаю, что теперь будет все нормально. То есть мы сейчас следим за этой строительной площадкой для того, чтобы здесь не было никаких других инцидентов. Схожа ситуація із реконструкцією Севастопольського парку. Перебудова стартувала торік в листопаді. У парку планували з нуля прокласти комунікації, систему поливу, відремонтувати дитячі та спортивні майданчики і оновити вхід. Але поки на ці роботи грошей немає. І щоб підтримувати там чистоту і порядок, в міськраді запропонували городянам, які зареєстровані у центрах зайнятості, громадські роботи. Таким чином, крім виплат по безробіттю, вони можуть додатково підзаробити, доглядаючи Севастопольський парк. Тут потрібні руки для прибирання, озеленення, видалення бур'янів і формування клумб. Приведення території в належний стан для того, щоб, наскільки це можливо, привести тут порядок. І також забезпечити роботою безробітних, серед яких є як внутрішньопереміщені особи, так і жителі нашого міста, які мають внаслідок виконання цієї роботи, надання своєї згоди, отримати додатковий дохід, окрім виплати по безробіттю, також і заробітну плату, яка становить 6500 гривень. Українізуються та вірять у перемогу. В обласній бібліотеці Дніпра пройшла чергова зустріч розмовного клубу. Там збираються ті, хто вчить або вдосконалює українську мову. Щоразу колись російськомовні учасники дискутують на обрану тему, пишуть диктанти та вивчають граматику. За 5 місяців клуб об'єднав десятки людей. Це дніпряни та переселенці, які з початку війни вирішили не говорити мовою ворога. Приходять як молодь, так і літні люди. Теми для дискусій кожного разу різні. Зазвичай їх обирають самі учасники. Окрім цього, у різноманітній зустрічі іграми, вікторинами та обговореннями. Якщо ви бажаєте заговорити солов'їною або вдосконалити свої знання, приєднуйтесь до розмовного клубу. Участь безкоштовна. Вся інформація за номером телефону, що на ваших екранах. Здебільшого, звісно, російською розмовляла, але я працюю з дітьми, то я так українською навчала їх, але потім знову переходила на російську. Зараз хочу взагалі на російську не переходити, а таку мовну стійкість собі здобути. Тому я ось прийшла на курси. Це є такий основний кістяк людей, які приходять майже щоразу або щоразу. От, а є люди, які приходять, пробують, є у них час, немає, подобається, не подобається, шукають свій формат, є ті, які приходять зрідка. Словом, цікаво так. Тобто, цікаво завжди, коли є і хтось, хто завжди постійно з вами, і хтось, хто освіжає ситуацію. Переважно це контингент людей, які пенсіонерів, які мають час і натхнення, людей таких середнього віку, жінок і чоловіків, які хочуть підвищити свій рівень. У нас є вчительки, які приходять до нашого клубу, але в нас є і молодь. Хорошого потрошки. Цього місяця «Укрпошта» зменшить кількість хітових марок для випуску. Але поштовики готують круті новинки на жовтень. Про це повідомив гендиректор підприємства Ігор Смілянський. Наразі пакують останні партії абонементів їх власникам, а незабаром стартують продажі нових абонементів. Його можна оформити на 4 місяці. Він включає 6 нових марок та конвертів з фокусом на культуру і історію України. У продажу вже й новий конверт. Ласкаво просимо до пекла. А ось у жовтні філателістів чекають марки про Кримський міст та сюрпризи до Дня захисників. Придбати марки та конверти можна як на сайті «Укрпошти», так і у поштових відділеннях. Цього тижня випустимо конверт, присвячений 300-літтю Григорію Сковороді і музею, який, на жаль, руські воєнні окупанти спалили. Але марка має благодійний компонент, тому збираємо кошти на поновлення музею, обов'язково це зробимо. Деталі про запуск, будуть невеликі сюрпризи, трохи згодом, тому слідкуйте цього тижня. Також цього місяця буде блок «Сармата», який ми планували ще до війни, тому дуже обмежений тираж, 20 тисяч примірників. А також писанки Львівської та Вінницької області, які ми теж випустимо цього місяця. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна.